У флористиці, як і в будь-якому декоративному мистецтві, є свої поняття про моду. І їх потрібно знати для того, аби не потрапити у незручну ситуацію. Наприклад, подарувати квіти у якомусь застарілому оформленні, що може викликати іронію, а то й зіпсувати настрій адресату. Для того, щоб подібних ситуацій не відбулося у вашому житті, до студії «Ранку» ми запросили власницю флористичної студії «Візлав» Ірину Попович та флористку студії Світлану Сидорук. Доброго ранку, дівчата! Добрий ранок. Сьогодні квітів і гарного настрою у нас втричі більше, я б сказала, враховуючи те, що у вас двоє, і ви не з пустими руками. Тренди, мода, мода у флористиці. Хто задає напрямки? І хто, або, можливо, що? Ну, справді, мода, як і на будь-які інші речі, завжди присутня, так, і в флористиці це не є виключенням. Флористика змінюється щороку, кожного року ми спостерігаємо нові тренди, нові віяння, і, знову ж таки, в наших композиціях намагаємося їх використовувати. От, звідки вона походить і хто ж насправді оці нам, скажімо, допомагає так шукати оці ідеї? Ну, власне, кожен флорист в собі має таку частинку цікавих ідей, які намагається втілювати в своїх композиціях. Ну, а відповідно диктують дизайнери, світові дизайнери і тенденції, напрямки моди. Я так розумію, що сьогодні Світлана буде намагатися ось ці модні віяння флористики 2021 року вмістити в одну композицію, так? Так, тобто я підібрала яскраві осінні кольори, тут буде такі трошки градієнти, від червоного до рожевого, будуть також використовуватися цукоцвіти, горобина, тобто так, по-осінньому. Я пропоную вам вже розпочинати роботу, ми з Іриною трішки поспілкуємося про тренди і більш детальніше їх обговоримо. Головні правила формування букетів 2021 року. Які вони? Тому що, коли мова йде про одяг, про стильні луки, то тут акцент на простоті і на якійсь природності. Чи так і з флористикою? Ну, насправді, трендів у флористиці є досить багато. З таких основних ми можемо виділити, справді, простоту, природність, оскільки на сьогоднішній день дуже стильно і сучасно використовувати саме квіти садові або польові. Це таке віяння йде цього року. Ну, ще ми визначаємо для себе, знову ж таки, такий тренд, як божевільні ілюзії. Тобто, коли ти створюєш щось креативне, цікаве, яскраве. Наступним трендом, знову ж таки, флористи використовують, і дуже багато клієнтів до цього позитивно відносяться. Ми використовуємо в наших композиціях сухоцвіти, використовуємо квіти таких незвичних форм, кольорів. Намагаємося створити композицію, яка буде дуже цікавою і наповненою. Щоб от її ви... було цікаво розглядати. От ви знаєте, я тепер зрозуміла, що ті букети, які я створюю, насправді трендові. Оце йому визначення божевільні ілюзії. Тобто ми можемо використовувати абсолютно різні кольори для того, аби якось вразити покупця. Так я розумію? Ну, звичайно. Наші покупці позитивно реагують на композиції і букети, які ми складаємо. Тому що завжди стараємося, скажімо, тренди використовувати. Ну, на сьогоднішній день декоративний стиль оформлення букетів не є актуальним. Тобто ми обмежуємося пакуванням, яке тільки підкреслює форму букету, ну і, власне, стрічкою. Власне, якщо ми вже заговорили про пакування, яким воно має бути у 2021 році? Чи потрібно використовувати ось ці такі великі целофанові пакети, папір? На що варто звертати увагу, купуючи букет? Знову ж таки, якщо враховувати тренди, то тренд 2021 – це еко-тренд. Так? Коли упакування – це екологічна упаковка, так? Власне, тому ми вирішили свого роду упакування нашої композиції, це буде гарбуз, так? Екологічно чистий матеріал, який не забруднюватиме навколишнє середовище. Ну і, власне, зрозуміло, що це використовуємо ми, звичайно, і плівку, і папір, але пакування здійснюється тільки виключно для того, щоб підкреслити букет, підкреслити його форму, гармонійне поєднання квітів, ну і, власне, щоб
він вражав своєю красою та оригінальністю. Ось сьогодні, по суті, ми декоруємо гарбуз, так? Це такий сезонний. Сезонна рослина. Як до таких от варіацій ставляться покупці? Чи взагалі бували у вас випадки, коли просили продекорувати щось нестандартне? Знову ж таки, той же ж гарбуз, наприклад. Ну так, звичайно. Ми, до речі, намагаємося завжди креативити, створювати якісь такі незвичні речі, цікаві букети, ну і вкладати, звичайно, свої ідеї. Це, що, власне, дуже важливо, тому що квітів на сьогоднішній день є дуже багато, і можна їх придбати в будь-якому квітковому магазині, так, крамничці, а от саму ідею, правильне виконання, підхід, це, ну, власне, дається з досвідом і флористам, які дуже люблять свою роботу. Модні дизайнери одягу у 2021-му говорять про те, що знову ж таки у цьому році популярними залишаються монолуки, коли використовуються плюс-мінус одні й ті ж кольори у створенні образу. У флористиці як? Ну, звичайно, монобукети, вони будуть завжди актуальними, тому що це саме ті букети, які підійдуть під будь-яку подію. От я, наприклад, люблю дуже монобукет з ранункулісів та евкаліпту. От він мені такий ніжний і красивий. Сьогодні у студії «Ранку» ми можемо показати лише частинку краси, але наші майстрині створюють неймовірно багато варіацій красивезних букетів. Я пропоную деякі з них подивитися у фотоколажі. Дуже багато різноманітних букетів, різноманітних квітів. Інколи навіть виникає запитання, де у вас беруться ідеї? І чи взагалі бували випадки, коли клієнти до вас безпосередньо зверталися і казали, хочу ось таке? Ну, звичайно, до нас клієнти, коли приходять, то вже така існує, скажімо, така думка, що як треба придбати звичайні квіти, то йдуть просто в магазин, а як треба придбати якусь ідею або ж креативний букет, то тоді йдуть до нас. Ну, звичайно, що ми... Це дуже хороше правило, однозначно. Звичайно, ми виготовляємо як і звичайні букети, так і втілюємо якусь задумку. Якщо треба, ну, звичайно ж таки, перш ніж клієнт до нас приходить, ми дізнаємося про те, для чого цей букет, кому, на яку подію. Ну і, власне, вже під це робимо, створюємо букет чи композицію. Якщо треба вразити, то зрозуміло, що ми обговорюємо, і в нас, як наші клієнти приходять до нас і дивляться на нас, як ми обговорюємо ці всі моменти, і упакування, і стрічку, і поєднання квітів, то це за нами, напевно, зі сторони дуже цікаво споглядати. Я, до речі, можу з певністю сказати, що ви мега креативна і творча команда, і наші глядачі зовсім скоро дізнаються, звідки такі в мене ви. Але продовжуючи тему трендів. Тренди, модні тренди у одязі і флористиці, я так розумію, вони пересікаються між собою. Ну і так, і ні. Останній показ от кутюр Шанель, так, весна-літо 2021, власне, дизайнери використали цікаві декорації, де вони використовували квіти в оформленні свого заходу. Ну і, звичайно, що дизайнери дуже тісно поєднані з природою, відповідно, при створенні своїх, скажімо, колекцій, от навіть плаття, так, або тканини.
які мають квіткові принти, то я вважаю, що дизайнери і мода, ну, дуже, дуже взаємодоповнюючі, так, напевно. Жінки – це ті люди, які точно стежать за модою, стежать за модними дизайнерами, брендами. Чи бувало таке, що ви десь щось там у когось підгледіли з модних дизайнерів одягу і вирішили втілити це у життя вже у сфері флористики? У сфері флористики. Ну, знаєте, ми як творчі люди, так, звичайно, мусимо десь надихатися, брати ідеї, так. От ми, звичайно, ми слідкуємо за роботами наших колег. От, ну і відповідно, надихаючись, нам відкриваємо, скажімо так, свої позови такі і створюємо якісь такі от креативні речі. Я, до речі, неодноразово зіштовхувалася із думкою людей щодо окремих кольорів. Там жовтий, чорний, зараз, до речі, теж є квіти таких кольорів, чи то вони пофарбовані, чи то вони від природи такі. Чи доводилося вам зіштовхуватися із стереотипами щодо квітів і їх ламати? Чи насправді ваші клієнти вже зараз не такі забобонні і максимально лояльно ставляться до будь-яких експериментів? Ну, ми зазвичай намагаємося передбачити такі ситуації, хоча от був у нас один момент, так? Коли замовниця замовила весняний букет, ну і, власне, спілкувалась я, передала Світлані замовлення, ну і більше ми, в принципі, там особливо там не обговорили, попросили просто весняний букет. Ну і, власне, для Світлани весняний букет асоціюється з жовтим кольором. Сонечко, так? Так, сонечко. Тепло, сонце. Але, відповідно, коли приїхали забирати цей букет, замовниця здивувалася, бо побачила там жовті квіти. Ну, і попросила замінити. Ну, тобто, на сьогоднішній день жовтий колір все ж таки асоціюється у людей з чимось таким, напевно, негативним. Так? Тільки не зрозуміло, на жаль, чому. Тому що жовтий колір, він насправді дуже такий і теплий, і позитивний, сонячний, так? У мене є знайома, яка каже, що квіти, в принципі, неважливо, яких кольорів, не можуть нести якогось негативу, тому що це квіти. Бог створив їх красивими, і це факт. Якщо говорити, знову ж таки, про тренди у кольорах, чи є якісь такі кольори, яких варто остерігатися у флористиці у 2021 році? Моветоном, наприклад, подарити квітку якогось кольору конкретного? Напевно, що ні, тому що хороший, досвідчений флорист професійно поєднає будь-які кольори, так? Зуміє скласти букет, враховуючи всі правила колористики. Ну і, відповідно, між флористами така думка панує, що в букетах або в композиціях не використовується більше трьох самостійних кольорів. Угу. І це правило, так? Ну так, є свого роду таке правило, хоча, як на мене, можна букет красивим зробити, власне, через професійність, так? І ти тоді враховуєш будь-які кольори і поєднуєш їх між собою, і букет буде гармонійним, красивим і вражаючим. Я люблю фразу, що правила створені для того, щоб їх порушувати. От тут, напевно, доречно. Про об'єми варто говорити, якщо мова про тренди флористики 2021 року? Ну, звичайно. Будь-який букет або композиція повинна бути доречною по відношенню до того чи іншого свята, так, щоб не виходило так, що ви йдете десь на якусь, скажімо, вечірку і несете букет, який закриває все і заважає людям, які поряд, так, або ж щоб не був дуже малесенький, так? Тобто, ну, це, знову ж таки, завдання флористів – правильно підібрати, правильно зорієнтувати клієнта нашого для того, щоб букет був доречним саме на ту подію, на яку… Тобто орієнтуємося на подію, так? Немає якоїсь такої чіткої класифікації. Зараз модні маленькі букети чи навпаки максимально об'ємні? Я думаю, що швидше за все, що актуальне буде те, що буде доречним. Так, відповідно. Так, орієнтуємося на подію.
Популярні квіти у 2021 році. Напевно, класикою є троянди, тому що я знаю, існує правило, там, якщо чоловік хоче вразити жінку, то він купує величезний букет троянди плюшового ведмедика. Не знаю, можливо, в мене застарілі погляди. Ситуація змінюється. У 2021 році яка альтернатива є трояндам? Чи троянди все ж таки в топі? Ну, власне, напевно, якщо говорити про те, що купується або використовується взагалі найбільше з флористичного матеріалу, або там з квітів, так, то звичайно, що це троянда. Але в нашій студії ми використовуємо різнотипні квіти. Ми намагаємося урізноманітнювати наші композиції та букети саме за допомогою цих от цікавих квіткових форм, знову ж таки, використовуючи різноманітні додатки. От, власне, зараз Світлана складає. Ви побачите, що в нашому гарбузі буде дуже-дуже багато різноманітних квітів. Це надає такої цікавості композиції, неординарності, так, незвичності. До речі, за гарбуза. Знаєте, існувала в Україні традиція, що коли дівчина не хотіла виходити заміж, дарувала гарбуза. От варіація. Наче і відмовила, і наче приємно красиво відмовила. Можна поєднати. Корованого гарбуза буде. Про квіти сезонні. Знаєте, є чи то міф, чи то можливо правда, ви зараз або спростуєте, або підтвердите, що найкраще стоять так у букетах, у вазах квіти сезонні. Що якщо зараз там період цвітіння хризантем, купуємо хризантеми, буде нам щастя, буде довго стояти ця квіточка. Так це чи не так? Чи насправді не варто прив'язуватися до періоду цвітіння? Ну, звичайно, що це міф, оскільки будь-яка квітка при правильному догляді, при правильній обробці, вона буде дуже довго стояти. Так? І, власне, в квіткових магазинах ми теж пропонуємо як і сезонні квіти, так і квіти з Голландії та Еквадору. Знову ж таки, немає різниці, чи така квітка, чи така. Головне – правильний її догляд. А можливо, у вас є якісь такі лайфхаки по правильному догляду за квіткою? Ну, звичайно. Коли в нас, до речі, коли ми продаємо букетик наш, ми завжди вкладаємо до букету підживочку та інструкцію про те, як доглядати за букетом, для того, щоб він тішив вас якомога довше, тому що справді багато людей, які не знають, що, ну, в принципі, купляють так букет, витрачають на ці кошти, а він в неправильному місці стоїть, так, і відповідно в'яне, ну, і мало тішить. Значить, відповідно, для того, щоб букет стояв і тішив вас якомога довше, необхідно раз в два дні замінювати воду, підрізати кінчики, так, квітів. Ну, і зрозуміло, що букет не повинен стояти в місцях, де потрапляє сонячне проміння, ну, і, відповідно, не біля батареї, тому що квіти засохнуть. От, це дуже важливо, і маєте наші телеглядачки на увазі, тому що, знаєте, як буває, ой, квіти простояли три дні, напевно, ти їх не від щирого серця подарував. Ні, просто потрібно за ними правильно доглядати. Хризантема – це, напевно, найбільш популярна сезонна квітка зараз. Чи популярні у вас букети з цією квіткою, які взагалі можна запропонувати альтернативи і різновиди хризантем? Ну, хризантема, як ви знаєте, що це національний символ Японії, так? В перекладі навіть означає сонце, так? Чому? Тому що колись хризантема була тільки одного кольору, жовтого. На сьогоднішній день їх є безліч, налічується більше 40 видів. Але ми використовуємо в букетах хризантему нідерландського розсаднику Віпросес. Вони пропонують дуже цікаві пропозиції відносно сортів цих хризантем. В цих хризантемах надзвичайно красиві кольори. Ну, в них не тільки хризантема, є і різні квіти. Але дуже такі, от тут видно в гарбузі з цього Віпросес гвоздика. Вона дуже такого цікавого кольору, незвичного, так? От, ну, власне, саме отакі хризантеми ми використовуємо в наших букетах. От у мене інколи виникає дилема. Квітка від природи такого кольору, чи вона пофарбована? І взагалі, чи зараз у тренді пофарбовані такі квіти на якихось незвичайних кольорів, навіть василькових? Ну, от саме про те, що я говорила на початках, так, що тренд – божевільні ілюзії. Це саме той напрямок, коли ми можемо використовувати як пофарбовані квіти, так, квіти незвичних форм, використовувати сухоцвіти, скажімо, висушене листя і пофарбоване.
поєднувати незвичні кольори та створювати такі, ну, скажімо так, ідеї, які отак от просто не побачиш, да, в квітковому магазині. Тому, власне, ми от над тим і працюємо, щоб дивувати нашого клієнта. Ну і сподіваємося, що наш гарбуз теж не залишить байдужим. Мені він уже подобається, я б його запросто забрала, але я його не зможу забрати, тому що це зможете зробити ви. Для цього потрібно буде виконати максимально прості умови, зайти на сторінку 12 каналу, знайти там відповідний допис і виконати усі прості умови. Позначити у коментарях друга, який також хоче, чи подруга, яка також хоче отримати ось цю композицію і чекати. Буквально за 2 дні ми оберемо переможця, і ним можете стати і ви. Дівчата, скажіть, чи доводилося вам спільно працювати над композицію? Чи є таке, що якщо це замовник там від Іри, уже інший клієнт, інша флористка до створення композиції не долучається? Бо я художник, я так бачу, і в принципі ти не впливаєш на те, що творю я. Ну, в нас зазвичай такий буває спільний творчий процес, тобто у нас ще є одна флористка Маша. Якщо ми збираємося трьох складати букет, то це просто. У нас кожного своя ідея, кожен намагається щось своє донести, підібрати стрічку, пакування. Тобто в нас іде, ми дуже експресивно вирішуємо, що би краще підібрати. Який краще сюди колір підійде, квіти, які краще підійдуть. Тобто у нас там дуже творчо. Але в будь-якому випадку ми доходимо згоди, так, і в нас все виходить класно. Яскраві, творчі, цікаві. Напевно, саме тому ваші композиції виглядають ось так ефектно. Дякую. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, які послуги може отримати клієнт, звернувшись до вас у флористичну студію. Ну, звичайно, в першу чергу, це професійний підхід до оформлення композиції або ж букету. Тобто ми ніколи, скажімо, не просто так не робимо букет, аби віддати. У нас завжди вкладаємо частинку себе, свої ідеї. Ще в нас є послуги з доставки. Так? Тобто до нас можна зателефонувати або ж замовити через Інстаграм букет чи композицію. Ми завжди, знову ж таки, підберемо навіть на відстані, підберемо, сфотографуємо, знімемо відео квітів готового букету, доставимо вчасно. Можемо підписати листівочку, якщо таке треба, бо в нас дуже багато клієнтів з-за кордону, які, знову ж таки, звертаються для того, щоб привітати своїх близьких. Так. І ми досить часто робимо доставки. Це дуже зручно, особливо, якщо мова про забатькуватих чоловіків чи та дружини. Як завчасно до вас потрібно звертатися? Ну, звичайно, найкраще це завчасно. Так, тобто для того, щоб був час у флористів придумати щось креативне, так, і попрацювати над букетом так як треба, навіть більше, так. Ну, але бували моменти, коли за 15 хвилин мусиш скласти таке, що і вражає, і доставити ще й, так. Тобто справляємося з будь-якою складністю. Досить оперативно, власне, як і створення ось цієї композиції. Максимально швидко справилися, і Світлана, вийшло дуже круто. Якщо ви можете створити таку красу за 15 хвилин, я можу уявити, що від вас варто очікувати, якщо у вас значно більше часу. Ми дякуємо вам, дівчата, за те, що ви завітали до студії «Ранку». Вам процвітання і в прямому значенні, і в переносному значенні. Нехай усе у вас складається. І максимально хороших, позитивних клієнтів. Дуже дякую. Дякуємо. А я нагадую вам, що ось цю красу ви можете виграти, виконавши максимально прості умови, зайшовши на сторінку 12 каналу, знайти там відповідний допис і залишити коментар, позначивши свого друга чи подругу, яка також хоче виграти ось цей букет.